Скільки українців полягло цього року? Небесна сотня, тисячі бійців Східного фронту. Ми пам'ятаємо і мирних жителів, які стали жертвами нав'язаної нам війни. Але найперше, хочемо схилити голову перед героями, які свідомо віддавали життя заради свободи своєї країни. Ми відповідальні перед кожним із них. До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно. Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвали шляхи, застиглих очах залишено стис. Ніколи не плач. Найкращою людиною в світі. Тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай. Рости козаків. У бій проводжай, убий лютий щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї.